Наступного матча Ліги Леджа Сільвер зустрічається команда Альтера Груп та Янг Бізнес Клаб. Склад команди Альтера Груп. Без номера Ганя Віталій, 5 номер Олег Мельник, 7 Негадовський Сергій, 99 Сарана Олександр, номер 4 Дмитрий Фома, номер 17 Олександр Черкаса, номер 11 Яновський Олександр, номер 14 Сидорко Михайло, номер 9 Сиворакша Радислав. Склад команди Янг Бізнес Клаб. Номер 66 – Андрошок Віталій, номер 2 – Борис Волков, номер 3 – Василь Губаш, 55 номер – Олексій Кожухов, 23 – Олександр Корбан, номер 4 – Володимир Навдюк, номер 17 – Юрій Постовський, номер 8 – Володимир Риков, номер 9 – Сергій Фролов, номер 77 – Чечель Олексій, номер 7 – Штрек Іван, без номера – Задорожний Сергій та 34-й – Сергій Щерба. Ну що ж, друзі, у нас наступний поєдинок між колективами Альтера Груп та колективом Янг Бізнес Клаб. Альтера Груп у нас... у своїй фірмовій чорній формі з зеленими вкрапленнями, вставками. І колектив Янг Бізнес Клаб... як же ж обіграв, зараз потягнув свого суперника. Це порушення правил для Young Business. Перше командне порушення, друзі, Young Business Club. Перше командне фол Young Business Club. Вже на першій хвилині у нас утримав... отримали порушення гравці колективу Young Business Club. Щодо складів команд, перейдемо зараз і ознайомимо вас. Альтера Груп, форма чорно-зелена, без номера Віталій Ганів, 5 номер Олег Мельник, номер 7 Сергій Невгадовський, номер 99 Олександр Сарана, номер 4 Хома Дмитро, номер 17 Черкасов Олександр, номер 11 – Олександр Яновський, номер 14 – Михайло Сидорко, номер 9 – Радислав Сиворакша. І це все, друзі, для Альтери Груп. Якщо казати про Young Business Club, склад команди виглядає наступним чином. Номер 66 – Віталій Андрощук, номер 2 – Борис Волков, номер 3 – Губаш Василь, номер 55 – Козапойко Олексій, 23 – Олександр Корбан, номер 4 – Найдюк Володимир, номер 17 – Юрій Пословський, номер 8 – Володимир Риков, номер 9 – Сергій Фролов, номер 77 – Чечель Олексій, номер 7 – Іван Штрек. Також без номера грає, буде, напевно, що сьогодні грати граючий тренер, задорожній Євген, і також 34-й Щерба Сергій. У нас є у складі Young Business. Young Business Club, якщо ви не зрозуміли, у нас в червоно-червоній формі, своїй брендовані, брендованих кольорах. І зараз передача. Ну, як ми бачимо, Рищук виносить м'яч вперед на Пословського, але Пословський трохи не зрозумів зараз цієї ситуації. Зараз атакує колектив. Зараз небезпечно. Дуже слизько було для Радислава Сиворакши. Відтіснив його суперника Андрощук Віталій, Іван Штрек. І зараз не точно на лавку запасних віддав передачу гравець колективу Young Business. І зараз небезпечно. Радислав Сиворакша хотів там якось продовжити. Іван Штрек з м'ячем несеться вперед. Забрали у нього цей м'яч. Досить і непогано.
Ну, Штрек відіграє все до кінця, молодець. Якщо казати по Лізі, в якій цієї зими буде виступати у нас Альтера Груп та Young Business, це удар від Альтера у ствір воріт. Воротар зараз тащить цей м'яч дуже засильно. Це небезпечно, це небезпечна гра. Вільний удар дає, тому що Андрійчук Віталій зіграв досить небезпечно. Дуже сильно він кинувся на цей м'яч, ледь не збив свого опонента. Він його збив, але... Дивіться, як зараз надіграє Радослав Сивуракша зі своїм гравцем. Андрійчук Віталій несеться вперед, віддали на нього передачу і пробили у штангу. Young Business клабере. Сивуракша, Сивуракша, холодний якийсь, не біжить. Це порушення правил, друзі. По одному фолу. Можна бити. Пробиває зараз у нас. Кутовий удар. Дуже сильно засунув зараз. Штрек. Майже обіграв Штрек, на який довжелезні ноги. Зараз Радослав Сивуракша запускає свого партнера. Це буде простріл? Ні, все ж таки забирає цей м'яч. Дивіться, Євген Задорожний вийшов у нас на поле. Задорожний, передача на Штрека. Штрек, передача на партнера. І Задорожний. Чи буде пробувати Задорожний Євген? І видряповує все ж таки у них. Задорожний. Передача, Штрек з м'ячем. Іван Штрек дістається цього м'яча. Ні. Все ж таки прохолодно. Зараз закидушка буде. Не з м'ячем Борис Волков. Волков іде передачу на Задорожного. Задорожний наліво. А там не готовий партнер. Не готовий до розвитку цієї атаки. Зараз знову з м'ячем. Ну, боротьба з покриттям у нас іде у гравців, тому що щось не ладиться. Сивуракша. Сивуракша розгортає свого суперника. Це порушення правил. Так, це фол. Це друге командне порушення Young Business Club. Другий командний фол Young Business Club. Там возле тех ворот. Да. Еще не мать.
Що ж, зараз буде постріл? Ні, все ж таки несеться вперед. Зараз м'яч відіграє назад. Ну що ж, Радислав Сиворакша з м'ячем, дуже швидкісний гравець, але сьогодні, напевно, він трошечки не виспався. Сиворакша, передача, там порушення правил. Так, по ногах отримує третій фол Young Business Club. Третє командне порушення Young Business Club. Це, друзі, фол. Зараз Євген Задорожній несеться вперед по правому флангу, пробиває вище воріт. Зараз вже у захисті, дивіться, як відтісняє він свого опонента. Відтісняє він свого опонента, не дає Радиславу Сиворакші. Там смена. Давай, судья. Сели! Браво, Санёк. Передача Фролов. Передача на партнера. І зараз Альтера у нас атакує. 12 номер. Чи буде гол? Ні, не буде. Риков. Мячем там в нього відбирає м'яч, 11 номер. Це у нас Яновський Олександр. Передача, удар забиває номер 14. Михайло Сидорко робить рахунок 1-0 після передачі Яновського. Там передача була ж. Ні, передача ж була. Ніки, Сава. Передача ж була від того. Я поняв, від того. Не є. Ну що ж, 1-0. Тайм-аут колектив Альтера Груп бере. Були на перерву Альтера Груп. Ну що ж, вже буде цікаво. Цікавий. Цікавий поєдинок. Тому що Young Business просто так не здасться. Зараз у Фролова момент. Сергій Фролов. Четвертий, Іванич. Четвертий.
третій був. Четвертий командний фол на бізнес-ка. Не світило. Четвертий. Івана, четвертий. Четверте командне порушення у Young Business, і це вже цікаво. Радослав Савурак ще розгортається і пробиває. Забиває Радослав Савуракша після передачі Сидорко на 14-й хвилині зустрічі. І, чесно кажучи, це вже цікаво. Не було порушення правил, це буде аут. Невгадовський. Передача на партнера. Невгадовський. Передача. Ну і в останній момент же. Передача. І тепер же Young Business з м'ячем. Пас вперед, пас назад. Ну, комбінаційно розташовується непогано. Чи буде гол? Ні. Як забуває зараз Іван Штрек, дивіться, що робить. 2-1 рахунок, Young Business. Зараз можна робити 2-2. Ух, досить небезпечно. Там вже забили. Ні, це небезпечно. Це напад на воротаря. Досить небезпечна гра була тільки що. І зараз вже буду розгортати. Андрущук Віталій. Там можна пробувати вже з цієї дистанції. Почекав, поки всі підійдуть. Андрущук можна віддавати. Задорожній. Задорожній на Андрущука. І ось вона. Буде передача чи ні? Так. Не точно. Верхом якось дав Радислав Сивуракша. І пробиває, як же зараз вибиває цей м'яч. Друзі, ну цікаво, чи зможе зараз за 2 хвилини забити у нас колектив Young Business і зрівняти рахунок і зробити його 2-2. Зараз Сивуракша потягнув, це 5-й фол, так. П'яте командне порушення.
П'яте командне порушення, Young Business Club. Радослав Сивурак ще віддає на партнера, зараз там по флангу, аут, м'яч вийшов. Євген Задорожний з м'ячем. 18 хвилин зіграно першого тайму. Борис Волков з передачею. Чи буде він віддавати Євгену Задорожньому? Зараз точний пас, майже дійшов, але Олег Мельник. Відіграє він. Задорожній пробиває, м'яч вийшов. Так. І передача Яновський робить 3-1. Три один рахунок. Альтера забиває цей гол. І, напевно, що так і завершиться. Але ще грати і грати. Тому... Цікаво, цікаво, як це завершиться. Можна робити 3-2. Зараз Young Business в атаці. Яновський вибиває в останній момент. Ух, ставить Мельник. Зараз віддає на Яновського. Як же ж вибив не точно. І хлопці самі. Грати ще 20 секунд. Віддає назад. Передача Задорожній буде обігрувати чи ні? Двох обігрує, вбігає. І там до кінця досить небезпечно. Поштовх. Як же ж низом пробиває. Розпочався другий тайм у нас між колективами Альтера Груп та Young Business Club. Після першого тайму рахунок 3-1. Користь Альтери Груп. Команда в чорній формі з зеленими вставками. Нагадаю, що це дивізіон Ledger Silver. Ну, а це вже цікаво. Проскакує зараз Фролов поміж двох, але там падає. Порушення правил не було. Зараз перехоплення. Атакує вже Альтера. Дуже засильно вперед пробіжав гравець з кітка. І виходить, що у Радослава Сивуракше м'яч. Видно, що Сивуракше трохи такий застиглий. Сьогодні пробиває гол. Сивуракша віддав передачу. 21 хвилина зустрічі. І Сидорко забиває. Чотири один на користь колективу Альтера Груп. Назад, назад, назад.
І зараз аут буде. Яновський. Забиває. Євген Задорожній. Що ж, два фоли одразу на хвилину отримали гравці Young Business Club. Трохи відклітали вони зараз м'яч. Задорожній Євген забив після передачі Губаша Василя. Зараз неправильний від м'яча від гравців Альтери Груп. Штрек з м'ячем, розгортається, там Радослав Сиворакша. Ну не точно. Ну, по такій грі можна сказати, що Young Business може зараз. В принципі, може зараз перервати цю ходу. Штрек віддає Андрущук. Радослав Сиворакша може бігти. Андрущук. Так, це порушення правил, друзі. Вже встиг прибрати. І фол отримує у нас колектив Альтери, пробиває Губаш Василь. Якщо чесно сказати вам, ух, як небезпечно в рамках правил. І зараз Олег Мельник. Мельник прибирає свого гравця. Встає. Хоче накрутити. Там порушення правил. Відкладений фол. Забуває Євген Задорожній. Ну. Двадцять шостій хвилині зустрічі забуває Євген. У 26-й хвилині вже Євген Задорожній, 4-3 робить рахунок. Пройшло 6 хвилин другого тайму. Ну, як ви бачите, Альтера Груп трохи прокинув зараз. Досить непогано віддав м'яч. Зараз Євген Задорожній. Втратить м'яч Євген. Покатився. Ще йдемо? Йдемо? П'яти нету. Так я був п'яти, ти не почав вважати. Да. Звук починає вважати. Давай, побігай, запугайся про мене. Пошел.
Ну що ж, а зараз буде цікаво, якби забив. Мельник віддає передачу, Яновський прокидує свого суперника, Яновський віддає передачу, але там читає Євген Задорожній. Подобається мені ця гра, зараз саме починається самий такий смачний лакомий кусочок цього матчу. Розпочинається те, що Яновський б'є здалеку вже, починає Альтера потрохи перевіряти своїх суперників на дальній дистанції. Ну а Євген Задорожній, справжній моторчик, віддає передачу на партнера. Мельник покатив м'яч, Невгадовський там трохи. П'ять відходів, що йдемо? Що відходимо? П'ять відходів, не вважай, можна? Там було порушення чи ні? Номер 4, втратив м'яч, Мельник, Лихмельник. Олег Мельник несеться вперед, Мельник віддає передачу і стріляє там його партнер не у, в рамку воріт. Зараз Євген Задорожній несеться, віддає передачу Фролов. Фролов прибирає свого суперника, можна віддавати. Фролов, гарна перепасовка разом з Євгеном Задорожнім. І тут вже Євген Задорожній під праву, можна бити. Трохи його блокують. Дає пас. Губаш. Можна втратити. Так, був дотик суперника. Зараз Сергій Фролов дістає цей м'яч. Сергій віддає назад. Ну, контроль м'яча за колективом Young Business Club. Яновський. Зараз трохи Young Business Club притиснув своїх опонентів. І ось неточний пас. Неточний пас. Невгадовський. Непогано, але Сергій Фролов не влучив по м'ячу. Да, зараз Альтера несеться, Яновському віддав пас. Яновський все ж таки з м'ячем пробиває. Ну, як же ж там, досить непогано. Саме зараз інтрига в матчі, тому що 4-3 рахунок. Євген Задорожній зараз віддає передачу на партнера. Андрощук Віталій. Ну, намагається Young Business зараз позиційно втиснути свого опонента до рамки воріт. І емоційно зараз на підйомі саме Young Business, тому що вони відігралися. Трошечки піддавлює той факт, що 4-1 вели альтерівці, а зараз 4-3. Але вони так обережно атакують. І дивіться, як Young Business. Все ж таки непогано, але... Дивіться, як прибрав зараз. Ну, це підсилення. Сидорко Михайло насамперед дуже небезпечно грає. Там
Зараз Задорожній з м'ячем. Задорожній віддає передачу. Там буде боротьба. Задорожній забрав м'яч. Бореться. Знову передача на Євгена Задорожнього. Той дістає до м'яча, і м'яч все ж таки вийшов. Як не забив зараз Іван Штрек? Ну, я не знаю, друзі. Невгадовський з м'ячем. Передача Євген Задорожній. Пробиває. Його там проводять трошечки у аут корпусом. Яке закидання непогане. Чи буде бігти? Штовхають його. І тепер пробиває. Задорожній з м'ячем розгортає свого опонента. Буде з лівою бити. Пробиває, але тащить цей м'яч воротар колективу. І вибивають м'яч альтерівці. Ну, я думаю, як бізнесу вийде зараз. Ну, подивимось, що вони зможуть зробити, але вони давлять. І це дуже небезпечно. Це дуже непогано. Зараз Задорожній передачу віддає. Ну, як там? Парлево італьяно. Італьяно, спалетті. Каліна Кертова, блядь. Зараз Іван Штрек з м'ячем. Штрек віддає передачу і вищуріт. Пробиває гравець як бізнес-клаб. Як так же ж, друзі? Або зараз Альтера заб'є ще один м'яч. Або як бізнес-клаб заб'є м'яч. Ну хтось заб'є. Ставлю... невеличку ставку на те, що один гол ще буде 100%. Тому що як зараз не дістає? Передача. І тепер вже крутить у нас Сидорку Павло. Нічого порушення правил не було, досить сильно закрутив, зараз передача назад, пас вперед, перехоплення, і Задорожнього це м'яч. Задорожній. Відбирається м'яч, це порушення правил. Так, так, все ж таки є порушення правил, третій фол, Young Business Club. Третє командне порушення, Young Business Club. Тільки відновили, так, оголошення, на одне поле рішили, так, зробити. Ну, я об'являю. І, типу, для працювання. Да. Я тільки філе б'ю.
Четверте. Четверта команда порушення Янгізнеско. Четвертий фол для Young Business. Михайло Сидорко буде пробивати зараз. Грати ще у нас 3 хвилини. Зараз Сидорко вище воріт. Можна атакувати. Можна робити вкидання на Івана Штрека для того, щоб він ловив цей м'яч. З прийомом Іван Штрек штовхається. Дуже шумно у нас тут у манежі. Досить багато команд. Перерывов потом так типа приближение, отдаление можно. Передача назад, Андрущук, Передача на Губаша, Василь Губаш, передача. Губаш з м'ячем! Ну, з правої ноги він пробивав. Іван Штрек! Скільки моментів ще буде у Young Business для того, щоб вони забили? Ну, не вже такий гол залетить. Якийсь рикошет там, я не знаю, щось таке цікаве. Андрущук. Ні-ні-ні, Іваныч, 2-4. А, 2-4. Грати ще 1,5 хвилини. Задорожній, неточна передача. Але Сидорко. Пас назад, і Івана Задорожнім віддають м'яч. Остання хвилина зустрічі. Пас під бровку. Знову на Задорожнього. І буде аут для колективу Young Business. Зараз зіб'є Задорожний когось, я так думаю. Зараз атакують. 20 секунд, віддає передачу. Не точно. 35 секунд. Грати аут для колективу Young Business. Порушення правил. Третій командний фол. Я сделаю. Давай, есть время, давай. Нет времени. Ну, я имею в виду, что типа Тоха или... Ну, да.
Это плохо, надо им объявить, чтобы они знали все.